Одна людина загинула, і ще восьмеро постраждали в ДТП у Маріуполі. Сьогодні вранці там зіткнулися автівка «Чері» і маршрутка з пасажирами. В поліції повідомили, що легковик виїхав на зустрічну смугу і влетів практично в лоб автобуса. На місце аварії прибуло 11 бригад швидкої. У пасажирів маршрутки – переломи, забиття і струси мозку. Серед постраждалих і 15-річна дитина. Загинув пасажир легковика. Причини ДТП встановлюють слідчі.